Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Дитячий конкурс талантів «Зефір». Про особливості проведення цього конкурсу у 2021 році будемо говорити з нашою гостею. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» заступниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ольга Горб. Пані Ольга, рада вас бачити у нашому прес-центрі. Дитячий конкурс талантів «Зефір» проводиться не вперше, хоча в тому році і довелося його скасувати з об'єктивних причин. Розкажіть нам історію виникнення цього конкурсу, як з'явилася ідея його проводити. Доброго дня, рада усіх вітати. Сьогодні дуже гарна погода і гарна тема для спілкування. «Зефір» – це творчий фестиваль для дітей Дніпропетровської області. Він проходить в нас в цьому році вже в третій раз. І це надзвичайний фестиваль, тому що коли 3 роки тому ми запускали цей фестиваль, ми навіть не уявляли, який буде відгук від нашої творчої молоді Дніпропетровщини і скільки ж дітей та юнаків зможе прийняти участь у цьому проєкті. У 2018 році, коли ми запустили вперше цей проєкт, ми планували, що прийме участь приблизно 2-2,5 тисячі дітей. Але ми не розрахували добре цю цифру, і перший рік в нашому фестивалі прийняло участь майже 20 тисяч дітей. Так, а на другий рік, в 2019 році, в нас вже приймало участь майже 50 тисяч дітей зі всієї Дніпропетровської області. Ми розуміємо, що в нас є ще резерв, тому що школярів загальна кількість на Дніпропетровщині 350 тисяч дітей, тому ми розуміємо, що наш фестиваль може ще розвиватися і додати в кількості наших учасників. Ще в той час ми розуміли, що дуже цікаво зробити творчий фестиваль, який дасть можливість дітям вийти на велику сцену, але навіть тоді ми ще не уявляли, наскільки це потрібний захід, потрібний проєкт, тому що дуже багато таких скритих моментів виявилось, коли ми почали проводити цей фестиваль, але я трохи пізніше розкажу. І ми називаємо наш «Зефір» ще таким айсбергом, тому що ми бачимо дітей на сцені, це лише такий невеличка верхушка цієї крижаної такої скелі, де діти показують свої таланти. Але дуже багато роботи проводиться підготовчою, діти тренуються, вони займаються з різними педагогами, вони ростуть. І для того, щоб вийти на цю сцену, потрібно закласти дуже-дуже багато роботи, душі, своїх емоціональних яких складових. І тоді тільки вже побачити коротесенькі номери, які є, і ми бачимо на сцені або в ефірі. Ну, дійсно, цифра 50 тисяч звучить дуже масштабно. От хочеться поговорити зараз про назву, тому що я, коли анонсувала назву нашої прес-конференції, зазначила «Зефір», ви говорите «Зефір», і навколо цієї назви ходить багато міфів. Хтось пов'язує його там з солодощами, як я сказала, хтось з поколінням Z. Розкажіть, будь ласка, взагалі про цю назву і яка ж справді її основна така суть, яка її мета? Наша креативна група, яка займалася розробкою проєкту, стикнулася з великою складністю, коли ми запускали проєкт, так і його планували, як же назвати. Звичайно, державні фестивалі, вони мають таку назву більш, яка висвічує назву або області, ну, тобто такі стандартні назви. Але ми хотіли відійти від такого формального підходу, і дуже багато в нас було більше 100 найменувань фестивалю, тобто ми вибирали, і в один звичайний день, коли ж ми ще спілкувалися і сперечалися стосовно назви, нам занесли у кабінет «Зефір».
І в той момент все склалось, тому що з ефіру також так ми можемо розшифрувати в декілька назв. По-перше, Z-ефір. Z – це покоління дітей, які народилися в 2000-х роках, і тому це настільки креативне покоління, якому потрібно весь час розвиватися, щось робити нове, цікаве. І, по-друге, друга частина – це ефір. Тобто діти мають можливість вийти на велику сцену, показати себе, розповісти про себе. І ми намагаємося, Дніпропетровська обласна адміністрація, ще показати дітей в прямому ефірі. Або на телебаченні, або в онлайні. І це дуже така цікавий симбіоз роботи і показу цього фестивалю. А зефір... Так, його можна ще назву так прочитати, тому що зефір – це така легка, дуже добра солодкощі, яку люблять як діти, так і дорослі. Але для того, щоб зробити зефір, потрібно вкласти дуже багато інгредієнтів. Це по-перше. А по-друге, потрібно мати навички для того, щоб зробити цю солодощ. Його важко приготувати. І з першого підходу, якщо ти не маєш рецепт і не маєш якихось професійних навичок, навряд чи ти зможеш його зробити. Як і наш фестиваль, поки ти не підготуєшся, на сцену ти не вийдеш. І тому така цікава солодка, з першого погляду легка назва, але з великим таким об'ємом, закладеним в саму суть, ми і зробили Z-ефір. Тому і саме цікаве, що по-різному назву промовляють як дорослі, так і діти. Діти частіше кажуть Z-ефір, а дорослі – зефір. Тобто це ще таке спілкування між двома поколіннями, і це дуже цікаво. Дякую вам за таку цікаву відповідь. Дійсно, утворилася ціла легенда з цієї назви. Розкажіть нам більш детально, будь ласка, про структуру конкурсу, як він проходить, які є етапи, які є категорії. Перші два роки, коли ми проводили Z-ефір, ми його називали першим етапом. Це коли творче та професійні журі приїжджало до дітей. В нас було 10-15 населених пунктів, де проводились перші кастинги. Наразі ми стикнулися з тим, що приїжджати до дітей і проводити масові заходи ми не маємо можливість, тому що є карантин, ми всі захищаємось від COVID. І тому у цьому році ми змінили перший тур, формат проведення першого туру, він проходить в онлайні. Тобто усі мають, творчі діти, творчі колективи, мають можливість подати свою заявку через онлайн-анкетування, і далі вже конкурс проходить в онлайні на сторінках Інстаграму та Фейсбуку. Дійсно, ви зазначили, що у минулому році конкурс скасували через карантин. Чому у цьому вирішили все ж таки його провести? Ну, по-перше, повернулася творча креативна команда нашого діючого губернатора Валентини Різніченка. І нам дуже багато почали задавати питання, чи повернуться до Дніпропетровської обласної адміністрації і проєкти, які були у нас в нашу першу каденцію. І я хочу зазначити, що великі проєкти, такі як презентації творчих людей у Дніпропетровській обласній адміністрації, це виставки молодих художників та талановитих людей, це в Z-ефір, це вільне небо на День Незалежності. Все це повертається. І наразі нам заважає лише карантин для того, щоб ми повністю могли відновити свою роботу, свої творчі креативні проєкти. А Z-ефір, він розпочався, і ми починаємо працювати. Ще раз відповідь на ваше питання, тому що було дуже багато запросів, як від дітей, так і від дорослих, як в тому числі від педагогів, тому що це дуже потрібно, такий майданчик для творчості і для спілкування.
Дійсно, як ви зазначили, карантин заважає, і тим не менше всі навчилися до нього адаптуватися, і ви зазначили, що буде перший тур проходити в онлайн-форматі. Розкажіть, які ще особливості проведення будуть саме у цьому році, у 2021-му? Зет-ефір в цьому році у нас буде достатньо великий час проходити по періоду, тому що перший етап в нас розпочався в березні і завершується він 20 травня. Ви ще встигаєте, якщо ще не подали заявку до нашого творчого і креативного журі, ви маєте можливість в онлайні заповнити анкету, передати своє відео зі своїм виступом, і ви станете учасником першого відбіркового туру з ефіру на Дніпропетровщині. Другий етап ми плануємо провести, він розпочнеться з вересня по грудень місяць, і якщо ми маємо надію, що вже закінчаться усі карантини і якісь обмеження карантині. І тому з 1 вересня ми зможемо запустити другу частину, другий тур нашого фестивалю. Він же буде проходити в онлайні, тобто ми маємо надію збиратися, виступати на реальних сценах. І у грудні місяці до 19 грудня ми плануємо провести великий красивий гала-концерт, де будемо підбивати підсумки і зможемо знову ж усі разом зібратися. А чи ви вже переглядали, скільки на сьогоднішній момент є заявок? Так, в нас більше 2000 заявок, і це майже десь 15 тисяч дітей вже приймає участь в онлайні в нашому фестивалі. А розкажіть, хто буде оцінювати конкурсантів, хто буде переглядати ці відеороботи? Звичайно, в нас ми не змінювали цю вже традицію для нашого фестивалю. Журі складається з двох частин. Перша частина – це професійне журі. До нього входять наші педагоги наших театрального і культурного фахово-культурного коледжі, а також відомі особистості з наших театрів обласних, і оперного театру, і філармонії, і театру Шевченка. І це дуже добре, що професійні викладачі мають можливість побачити творчих дітей і навіть поспілкуватися з ними не лише на екзаменах або в шкільних кабінетах, а саме на таких свободних вільних сценах. І також є друга частина – це творча частина, креативна. Це люди, які не мають профільної освіти, але ми підходимо, я у тому числі є у складі цього журі, і ми маємо підхід такий більш візуальний. Хто більше відчує картинку, яку ми бачимо, кому буде більше подобатись виступ на креативність, на сучасність. І тому такий симбіоз професіоналів і тих людей, які бачать, так можна сказати, так, він дає гарний результат, тому що ми, креативне журі, маємо можливість собі таких легких вільностей, тому що ми бачимо, коли дитина вкладає більше душу, ніж професіоналізму, і ми даємо такій дитині шанс, можливість проходити далі, і у дитини є можливість ще підготуватися трошки часу і вийти знову на нашу сцену. Ну от ви зазначили креативність, сучасність, вкладання душі, скажімо так. А взагалі, особисто ви, ваші колеги, на що звертають увагу, оцінюючи виступ от найбільше? Якісь критерії, можливо, є конкретні? Ну, по-перше, це професійний відбір. Ми хочемо, щоб наші переможці – це були як творчі колективи, так і сольники – дійсно професійно підготовлені. Також ми звертаємо увагу на те, щоб дитина легко відчувала себе на сцені, як кажуть, риба у воді. Так, коли дитина виходить на сцену, дуже багато є моментів, які потрібно
навіть відпрацювати. Хтось переживає, хтось не знає, де стати на сцені, хто навіть розгублюється перед тим, як вийти в велику аудиторію. І це потрібно, все це навички, і їх потрібно відточувати, відробляти. І тому на це дивиться більш наше творче журі. А ми, креативне журі, дивимося, як дитина поводиться на сцені. Наскільки це красиво, наскільки це відкрито, і наскільки це може подобатись не лише нам, як журі, а й глядачам у цьому. Тобто такий симбіоз. Ще я хочу зазначити, дуже важливо, то що наш фестиваль, він не має ніяких обмежень, лише це потрібно, щоб діти проживали у Дніпропетровській області. Фестиваль безкоштовний, немає ніяких там членських взносів за участь у цьому фестивалі. Тобто ви повинні лише подати електронну заявку і показати своє відео. А ми вже зі своєї сторони будемо його оцінювати. І дуже гарно, що нас достатня кількість, велика кількість членів журі. Нам дуже важко інколи вибирати наших переможців. Ми спілкуємось, ми сперечаємось, але все ж приходимо до якоїсь істини і вибираємо кращих найкращих. А що ж отримують цьогорічні переможці, вже відомо? В нас є призовий фонд, але я не буду поки що розповідати, що це, що саме буде в нього входити. Але можу зазначити, що ми також традиційно нашим переможцям будемо надавати можливість відпочинку в нашому таборі оздоровлення для дітей «Перлина Придніпров'я». Це путівки будуть майже для 300 дітей, які приймають участь у нашому творчому фестивалі. Якщо дивитися на досвід минулих років, то яких талантів у нашій області найбільше? Ну, мене радує, що в 50 тисячах дітей – це величезна цифра, я вважаю. Але ще раз зазначу, що ми можемо її трошки збільшувати. Діти в нас мають таланти в різних сферах. І співають, і танцюють, і грають на музичних інструментах, показують циркове мистецтво, читають вірші. Тобто настільки все різнопланове і настільки це все розвито в Дніпропетровській області, немає обмежень, де живе дитина. В Дніпрі, Кривому Розі або в маленькому містечку Мирне кожен має можливість прийняти участь у цьому фестивалі і показати свій талант. А чи аналізували ви, яке там з міста або сел нашої області продемонструвало найбільшу кількість талантів, або, можливо, було таким для вас особисто найнеочікуванішим відкриттям? Ну, більше всього заявок з великих міст – це Дніпро, Кривий Ріг, Павлоград – це вже традиційно. Але нас дуже радує те, що до нас приходять конкурсанти із маленьких містечок і населених пунктів. В нас були переможці у минулих роках. Ми навіть назви населених пунктів не бачили на мапі нашої області, але там є настільки креативні і творчі колективи, які вигравали і ставали переможцями нашого Z-ефіру. І це дуже приємно. Ще раз зазначу, що наш творчий фестиваль – це майданчик не лише один раз вийти на сцену. Це майданчик, можливість спілкуватися як дітям, так і педагогам, які займаються з цими дітьми. Також це інформаційний майданчик. Ми доносимо до батьків, до педагогів, що в Дніпропетровській області дуже багато є творчих колективів, мистецьких шкіл, музикальних шкіл, де дитина має можливість розвивати свої таланти і розвиватися, що вона після школи має можливість кудись ще піти і десь, де їй буде цікаво і де вона може займатися після школи і де може розважатися.
Що ж, вдячна вам за наше спілкування. Час нашого ефіру добіг кінця. Ми бажаємо вам успіхів у проведенні масштабного фестивалю. Сподіваємось, відкриються цього року нові таланти нашої області. Говорили про дитячий конкурс талантів «Зет-Ефір», про особливості проведення цього фестивалю у 2021 році разом з нашою гостею, заступницею голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ольгою Горб. Пані Ольго, ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!